Вітаю! З вами директор і топ-партнер «Твій старт Ель-клуб» Юлія Ребрик. Сьогодні проводимо розіграш ВАДА 3 літри на вибір. Для того, щоб взяти участь в даному розіграші, необхідно було додати в спільноту 10 друзів, і ви отримуєте один білетик. Якщо перейшло друзів 20, 2 білетика 30, 3 білетика 40 друзів перейшло, 4 білетика. В даній акції взяло 30 білетиків. Зараз ми дізнаємось переможця даної акції. Ним стала Оксана Янчук. Вітаю вас з виграшем. Чекаю особисті повідомлення, адресу доставочки, а також, що ви вибрали. ФАДА – поверхня, ФАДА – кераміка, ФАДА – антиплісня, ФАДА – посуд, ФАДА – антижир. Беріть участь в інших наших розіграшах. Названі на постійній основі. А також можете отримати максимальну знижку і стати партнером. Для більш детальної інформації звертайтесь в приват. Всім гарного настрою! Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забудьте нажати на дзвіночок, щоб першим отримати сповіщення про нове відео.